В Україні понад 93 тисячі дітей позбавлені батьківського тепла. Лише 3% з них мають шанс бути усиновленими. Але є люди, для яких немає чужих дітей. Є батьки, які не бояться виховувати прийомних дітей разом з рідними дітьми. Посмішка дитини – це найбільший скарб для батьків. Подаруй свою посмішку та долучись до будівництва нового дитячого будинку сімейного типу. Разом ми зможемо допомогти дітям.